Школа у селі Стрілківці особлива. У час економічної кризи недофінансування освіти у навчальному закладі вихід знайшли. Аби втриматися на плаву, покращити матеріальну та технічну базу, школа у 1998 році взяла в оренду 17 гектарів землі. На землі працюють лише наймані працівники, а учнів та вчителів до сільськогосподарських робіт не залучають. Зараз планують землю віддати в оренду. Дану землю ми оформляємо документи на те, щоб її здавати в оренду. Ми вирощували і цукрові буряки, і, наприклад, зернові культури, пшеницю, озиму, переважно такі культури. Також картоплю вирощували. Зупинятися на досягнутому у Стрілковецькій школі і не думають. Тут працюють за принципом «від комфорту в школі до комфорту у житті». В кожному кабінеті, у кожному класі, в саду відчутні дбайливі руки господарів. Яблуками шкільного саду діти смакують і взимку. До виховання і навчання вчителі підходять індивідуально, шукають ключик до кожного дитячого серця. І така робота дає свої результати. Учні традиційно стають призерами районних та обласних олімпіад, а також учасниками конкурсів Малої академії наук. У школі є багато переможців, немає переможених. Проблема, над якою працює школа, в межах особистісно зорієнтованого навчання, дає змогу тримати в полі зору кожну дитину, кожного школяра, незалежно від його рівня досягнень, низького чи високого. Тому, я думаю, ображених дітей на даний час у нас дійсно немає. Ми чуємо лише слова подяки в наш адрес. І ми, зокрема, також дітям за їхні високі досягнення, за те, що вони прославляють нашу школу, також вдячні. Діти села Стрілківці у школу навідуються навіть влітку. Кажуть, їм тут подобається. Зі щирою радістю про рідну школу розповідають і учні, і випускники. Цього року я стала власником 10 дипломів районних та обласних рівнів. Велику подяку хочу висловити своїм вчителям, оскільки вони намагаються у кожній дитині нашої школи знайти щось особливе. Вона найкраща в районі, і я горда цим, що от я саме навчаюся в такій школі. Тут дійсно досить кваліфіковані вчителі, які дійсно от можуть так подають гарний матеріал, і дуже цікаво навчатися.